Добрий день, шановні колеги. Добрий день, шановні організатори. Я дуже рада саме в цей день, фіолетовий день, який присвячений поліпшенню знань з епілепсії, розвіянню міфів, які існують навколо цього захворювання, а також підтримки хворих на епілепсію. Саме в цей день бути з вами і провести зустріч, присвячену ключовим питанням епілепсії в амбулаторній практиці. І так ми почнемо з клінічного випадку. Хлопчик 8,5 років, який з'явився до мене на прийом зі своєю бабусею, і вона скаржилась на те, що дитина почала періодично кліпати очима. Вона кліпала короткочасно, декілька разів на день, часто ці напади виникали під час виконання письмових завдань або під час перегляду телепередач. І дитина до прийому вже була декілька разів оглянута неврологом, їй був виставлений діагноз моторні тіки і призначено лікування. Але ж ефекту від лікування не було. Навпаки, згодом напади почастішили. І за анамнезом дитини, дитина від фізіологічної вагітності, народилася доношеною, без асфіксії, психомоторний розвиток на всіх етапах відповідав віку, і навіть дитина була найкращою в класі, він був відмінником. І при огляді я побачила, що неврологічний статус без патології, і в мене виникла думка про епілептичний характер даних пароксизмів. Проведено параклінічне дослідження, яке її підтвердило. Яке це було дослідження і що було підтверджено, ми з вами про це ще потім поговоримо. І так, поширеність епілепсії в світі складає приблизно 1 на тисячу населення. Тобто в світі 65-70 мільйонів хворих на епілепсію. Тобто це складає десь 1% популяції. Тобто 10 на 10 тисяч – 1% популяції. Але ж кожний 20-й протягом життя мав хоча б один епілептичний напад, який більш ніколи не повторювався. Тобто наявність епілептичного нападу ще не означає, що це хвороба епілепсії. І так, епілепсія, згідно з сучасним визначенням Міжнародної протиепілептичної ліги, це хвороба мозку, що визначається будь-яким із таких станів. Перше, не менш двох неспровокованих нападів, що відбуваються з інтервалом більше 24 годин. Або один неспровокований напад. Вірогідність в тому випадку, коли вірогідність його повторювання дуже-дуже велика. Це може бути, наприклад, якщо хворий переніс інсульт або переніс черепно-мозкову травму і вже не в гострий період, а набагато пізніше в нього виник напад, клінічні ознаки якого показують нам, що це подразнення той самої ділянки, яка була зруйнована, то тоді ми вже впевнені, що напади будуть повторюватися. І в такому випадку ми вже після першого неспровокованого нападу можемо поставити діагноз епілепсії. Але ж дійсно, частіше за все, це другий неспровокований напад. Якщо виник перший напад, ми ще чекаємо другого, а коли виник другий, ми вже знаємо, що це точно вже епілепсія і починаємо хворого лікувати. Ну і ще окремо виділяють діагноз синдрому епілепсії, про який ми також ще з вами поговоримо. І так, що таке епілептичний напад? Це тимчасова поява ознак або симптомів через аномальну, надмірну або синхронну активність нейронів головного мозку. І так, неспровоковані напади відносяться до епілепсії. А як же бути зі спровокованими? А спровокований напад – це гострий симптоматичний епілептичний напад. Тобто епілептичний напад, який виникає на тлі гострої патології центральної нервової системи. Коли ж можуть виникати ці гострі симптоматичні епілептичні напади? Вони можуть виникати при станах, при яких є набряк мозку. Наприклад, в межах першого тижня після інсульту, в межах гострої фази, тобто також першого тижня черепно-мозкової травми або субдуральної гематоми. Може бути це в активній фазі інфекції центральної нервової системи. Або рідко, але ж буває при загостренні розсіяного склерозу або іншого аутоімунного захворювання. Гострий симптоматичний епілептичний напад може бути у випадку тяжких метаболічних порушень. Але ж тут же інші рамки. Це може бути тільки в межах 24 годин.
також при наркотичній або алкогольній інтоксикації, або частіше за все в рамках абстинентного синдрому. Ну і іноді при застосуванні епілептогенних лікарських засобів, якщо людина має схильність. І так, сучасна класифікація типів епілептичних нападів поділяє їх всі на дві групи – вогнищеві і генералізовані. В чому ж буде різниця? Вогнищеві при цьому є вогнищеві зміни на електроенцефалограмі, вогнищева епілептична активність, при генералізованих активність охоплює весь мозок, двобічна активність. І що в результаті? Вогнищевий напад може бути або з повним усвідомленням, або усвідомлення може бути порушено, але ж ніколи немає повної первинної втрати свідомості. Тобто про напад хворий або все пам'ятає, або частково пам'ятає. Що стосується генералізованого нападу, то тут напад починається з того, що повністю втрачається свідомість, і про напад хворий не пам'ятає нічого. Буває так, що вогнищевий напад потім спочатку має ознаки вогнищевого нападу з усвідомленням або з порушенням усвідомлення, а потім переходить до повної втрати свідомості і виникають білатеральні тонікоклонічні судоми. Раніше ми називали такі напади вторинно генералізовані. Зараз ми говоримо, що це білатерально тонікоклонічний напад з вогнищевим початком або вогнищевий напад з трансформацією в білатеральний тонікоклонічний. І вогнищеві, і генералізовані напади можуть бути як моторні, так і немоторні. Крім того, виділяючи напади з невідомим початком, некласифіковані напади, що це такі? Це напад, який не має достовірного опису, якщо не було свідків, якщо невідомо, чи були моторні прояви, чи їх не було, коли бракує відомості про порушення усвідомлення, коли невідомий початок нападу та інше. І так, що ж за моторний початок? Якщо ми говоримо про вогнищеві напади, то моторні напади можуть виглядати бути у вигляді автоматизмів. Це може бути жувальні рухи, або плескання в долоні, або інші автоматизми. Можуть бути атонічні напади, коли втрачається тонус, який підтримує вертикальну позу, і хворий падає. Може бути клонічний і так далі. Що стосується немоторних початку або немоторних нападів, це напади можуть бути, наприклад, слухові галюцинації, нюхові, смакові галюцинації, або може бути просто припинення діяльності. Що стосується генералізованих нападів, то моторні. Частіше за все, це напади, де є тонічна фаза, яка переходить в клонічну. Але ж може бути окремо, тільки тонічна, тільки клонічна, міоклонічна, або все разом, міоклоніка, тоніка, клонічна. Немоторні напади – це абсанси. І напади з невідомим початком також можуть бути з моторними проявами або немоторними проявами. І так, вогнищеві або фокальні приступи. Що про них відомо? Що вони виникають у середині нейрональної мережі і обмежуються однією півкулею. Саме тому хворий не втрачає свідомість повністю. Але ж може бути так, що спочатку це збудження якоїсь частини нейрональної мережі, а потім збудження переходить на обидві півкулі, і тоді вже хворий втрачає свідомість і виникає цей білатеральний тонікоклонічний напад. Що стосується генералізованих нападів, то вони походять з якогось місця або точки в межах нейрональної мережі і з швидким білатеральним залученням підкіркових і кіркових структур. Тому саме в цьому випадку повна втрата свідомості і ніяких спогадів про цей напад у хворого немає. Що стосується класифікації епілепсії як самостійної хвороби, то так само, як типи епілептичних нападів є фокальні, генералізовані і з невідомим початком, так само і форми епілепсії є фокальна, генералізована. Рідко, але ж буває так, що один і той самий хворий має і фокальні напади, і генералізовані. Тобто він має комбіновану форму. Ну і невідомо залишається, коли у нас недостатньо інформації. Окремо виділяють епілептичний синдром. В діагнозі завжди звертають увагу на етіологію. Якщо вона нам відома, вона повинна бути вказана. Ну і обов'язково на супутні захворювання. І так, які ж етіологічні варіанти можуть бути при епілепсії?
може бути структурна епілепсія. Воно зустрічається дуже часто. Це результат структурного ураження мозку. Він може бути з різних причин. Наприклад, може бути результат перенесеного інсульту. Не гострий період, а результат. Результат перенесеної черепно-мозкової травми або гіпоксичного ураження мозку плода. Окремо виділяється генетична форма епілепсії. Це результат або відомого, або ймовірного генетичного дефекту, при якому напади є ядром хвороби. Виділяють також інфекційну епілепсію. Це результат дії відомої інфекції, при якої так само епілептичні напади є ядром захворювання. Які можуть бути захворювання? Результат перенесеного енцефаліту, малярії, туберкульозу, СНІДу, нейроцистицеркозу, токсоплазмозу, нейробореліозу. Метаболічна епілепсія – це метаболічний стан, генетично зумовлений. Або мітохондріальні розлади, наприклад, Мєлоз-синдром, МЕРВ-синдром. І окремо виділяється імунна епілепсія – це результат імунного захворювання за знаками запалення центральної нервової системи, при якому також епілептичні напади – це ядро хвороби. Наприклад, синдром Расмусена, енцефаліт, аутоімунний енцефаліт з антитілами до НМДА-рецепторів, лімбічний енцефаліт з антитілами до потенціал-залежних каліїв каналів. Тобто, якщо ми знаємо етіологію, ми обов'язково її в діагнозі пишемо. Далі, коморбідність. Дуже важливо в діагнозі це указувати. Це може бути різне. Це може бути проблеми з навчання, проблеми поведінки або розлади аутистичного спектру, може бути депресія, може бути навіть дитячий церебральний параліч, розлади сну або ще якийсь розлад. І так, для генералізованої епілепсії характерна генералізована спайк-хвильова активність на електроенцефалограмі, тобто вона двобічна, і про типи епілептичних нападів ми вже говорили. Якщо епілепсія вогнищева, то на електроенцефалограмі між нападами, як правило, є фокальні епілептичні розряди. Що ж таке епілептичний синдром, який в класифікації виділяється окремо? Це окрема форма епілепсії, яка притаманна дитячому віку, характеризується типовим віком дебюту, кожна форма залежить від віку, типовою комбінацією варіантів епілептичних нападів, типовим ЕЕГ-паттерном у міжнападному періоді і типовим перебігом та відповіддю на терапію. Тобто це дитячі форми епілепсії, кожна з яких має своє обличчя, має своїх авторів, одного чи двох, які її описали, і часто має генетично, це є генетична форма. І от, ой, щось так сталося. Так, о, як підключити? Так, зараз, да, зараз, дивіться, будь ласка, ми бачимо фокальний напад. У дівчинки починається напад. Вона відчуває щось неприємне в руці, вона цю руку піднімає, рука приймає таку дистонічну позу. Але ж вона реагує на все, вона відповідає на питання, реагує на звернення. Вона, це фокальний напад з збереженням свідомості. Свідомість повністю збережена. Вона буде пам'ятати цей напад. Але ж під час нападу, до закінчення нападу, вона не зможе змінити позу. І так, це моторний напад, тому що ми бачимо рухи. Моторний напад, фокальний моторний напад. Далі, це приклад генералізованого судомного нападу. Починається декілька міоклоній. Спочатку дивимося на електроенцефалограму, бачимо гострі такі хвилі. Далі, тонічна фаза. Поза епістатонуса, підвищення м'язового тонуса. Під час цієї тонічної фази хворий часто прикусує язик. А потім іде вже клонічна фаза. Бачимо, що активність продовжується двобічна, м'язовий тонус знижується, виникають клонічні судоми і поступово знижується м'язовий тонус. Ці гострі хвилі стають більш рідкими. І наприкінці цього нападу часто буває мимовільне сечовипускання і також зниження тонусу всіх м'язів і западіння язика. Тому хворого повертають на бік, щоб не порушилось дихання. Оце був міоклонічний, тонічно-клонічний напад. Всі три фази були представлені. Далі.
Генералізованим нападом відноситься також абсанс. Це нематорний генералізований напад. Тобто, також його характеристика – це повна втрата свідомості. Раптова, короткочасна втрата свідомості, яка проходить без судом і триває від 2 до 30 секунд. Ці напади притаманні дитячому віку, є форми, які починаються в віці біля 7 років, є форма, яка починається в підлітковому віці. І при цьому хворий не втрачає свою позу, він залишається в той позі, в якій був, просто він перестає говорити, перестає щось робити, що він робив, розширюються зіниці і такий відсутній погляд на дуже короткочасно. І дуже важливо, щоб цей абсанс мав свої такі типові електроенцефалографічні розряди. Якщо це типовий абсанс, то характерні ритмічні розряди, спайк повільно-хвильової активності рівно 3 за секунду. Якщо ми замічаємо таку характеристику ЕГ, ми знаємо, що це дуже добре. Ми зможемо вилікувати такого хворого, і в нього не буде ніяких змін, ні інтелекта, ні яких інших. А якщо так само виглядає напад, але ж немає типової характеристики на ЕГ, то лікування буде не таким же простим. І так дивимося на типовий абсанс. Якщо ми дивимося на електроенцефалограму, дитина говорила, і вдруг раптово з двох сторін з'явилися зміни двобічні, і дитина перестала говорити, завмерла, розширені зіниці, деякий час він перебуває в такій позі, потім позихає, все пройшло, і дитина продовжує собі спілкуватися, і ми бачимо на електроенцефалограмі, що також напад цей закінчився. І так продовжуємо говорити про наш клінічний випадок, про нашого хворого Льоню, який мав короткочасне кліпання очима, які виникали частіше днем, коли він був або на уроках, або виконував письмові завдання вдома, або дивився телепередачі, і йому вже був поставлений діагноз моторної тіки, і не було ефекту від лікування. І от йому для обстеження проведена електроенцефалограма. І от електроенцефалограма хворого виглядає так. Ви бачите, що точно так же виглядала електроенцефалограма у минулого хлопчика, якому дивилися, з абсансом. Да? Ровно три комплекси, пік повільна хвиля за секунду відбувається. І от десь 6 секунд триває цей напад, і раптово починається, раптово закінчується. Це дуже типово для абсансу. Відомо, що абсанси, якщо є підозра на абсанс, то відомо, що абсанси дуже добре провокуються гіпервентиляцією. Коли роблять електроенцефалограму, завжди є проба на гіпервентиляцію. Дитину просять 3 хвилини глибоко дихати, і якщо дитина має типові абсанси, то обов'язково наприкінці 3 хвилини виникне такий абсанс. І зараз я вам покажу відео хлопчика. Це не той наш Льоня, але ж дуже схоже хлопчик, у якого також виникають такі абсанси, які мають назву міоклонічний. У нашого хворого це були міоклонії повік, а у цього хворого міоклонічне посмикування голови. От дивіться, будь ласка. От він якраз виконує пробу на гіпервентиляцію і бачимо, як змінилася активність, з'явилися ці комплекси пік повільна хвиля 3 за секунду, він перестав дихати і він вже не дивиться, не бачить, не чує і бачимо такі от посмикування. Напад продовжується. І до кінця нападу дитина повністю втрачає свідомість, не пам'ятає про цей напад. Далі він раптово закінчується і далі все йде далі добре. І так, які ж напади бувають саме при епілепсії? Які риси притаманні саме епілептичним нападам? По-перше, це спонтанність, мала залежність від зовнішніх впливів. Тобто не спровокований напад. Далі, регулярність. Якщо виникають епілептичні напади, вони мають чітку регулярність часу. Це може бути різна частота, може бути раз на рік, може бути раз на день, але ж чіткий інтервал між нападами завжди нам вказує на те, що напади епілептичного круга. Далі, прив'язаність до періоду доби. Наприклад, абсанси відбуваються в день, коли дитина там щось робить, слухає, але ж бувають напади, які пов'язані з зміною фаз сну, які виникають при засинанні або при пробудженні. Якщо вони виникають при засинанні, вони і будуть повторюватися при засинанні. Якщо при пробудженні, будуть при пробудженні. Далі. Дуже характерна стереотипність проявів нападів, а також преднападових і післянападових станів.
Тобто один і той самий хворий має точно такі напади, як кліше. Може напад бути більш тривалим, може бути менш тривалим, але ж дуже, дуже характерно, що вони однакові. І дуже характерна короткотривалість нападів – це ознака епілептичних нападів. І так, діагностика. Що ми можемо пропонувати для діагностики епілепсії? Ну, по-перше, дуже-дуже важливий ретельно зібраний анамнез. Далі – фізикальне обстеження, лабораторна діагностика, ЕКГ, моніторинг артеріального тиску для того, щоб відрізнити епілептичний напад від синкопального стану, наприклад. Обов'язково проведення електроенцефалограми – це найбільш важливо. Найкраще, золотим стандартом є відео-ЕЕГ-моніторинг, але ж дуже важко провести його, щоб і напад, і електроенцефалограма, і відео – все було одночасно. Але ж, наприклад, кабінети, де проводиться електроенцефалографія, зараз мають відеоспостереження, і якщо, наприклад, під час проведення проби на гіпервентиляцію або проби на фотостимуляцію виявляється, виникає напад, то він буде і на відео. Але ж це буває не так часто, і тому ми завжди радимо хворим, ну, вірніше, батькам або родичам хворих зробити відеоспостереження. І тому, коли родич приходить з відеоспостереження, нам легше розібратися, чи то був епілептичний напад, чи ні. Обов'язково проведення МРТ головного мозку, щоб виключити якусь органічну патологію. В деяких випадках необхідна МР або КТ-ангіографія, щоб виявити аневризму або артеріовінозну мальформацію. Ультразвукова діагностика магістральних судин голови та шиї. Ну і сучасні методи, які у нас, на жаль, ще дуже рідко можна застосовувати, це позитронна емісіонна томографія, буде гіпометаболізм при фокальних нападах, в зоні, де виникає напад, і або спект, там буде між нападами гіперперфузія фокальна, а під час нападу навпаки гіперперфузія. І от що ми можемо побачити на МРТ, наприклад. От на даний МРТ те, що ви бачите зверху, де червона стрілочка, ми бачимо підвищення сигналу від зони склерозу. Це гіпокампальний склероз або мезіальний темпоральний склероз. Оця біла така рісочка показує на те, що є зміни в цій зоні, і це дуже часто пов'язано з епілептичними нападами. І, на жаль, не завжди ми можемо таку людину вилікувати медикаментозно. Часто ми застосовуємо і нейрохірургічне втручання. Якщо подивитися нижні дві картиночки, то там також ми бачимо вже з іншої сторони зліва, ми бачимо, що там, де червона стрілочка, це гіпокамп менше, ніж правий гіпокамп. І на картиночці, де дифузне зважене зображення, де жовтим написано, там написано, що оцей гіпокамп менше і більш таки яскраво виглядає. Тобто це також мезіальний темпоральний склероз. І так, наявність у хворого більше двох або більше, ніж два епілептичних нападів, вимагає початку лікування, тому що ми вже ставимо діагноз епілепсії і починаємо лікувати. Як лікувати? Ми маємо інструкції, вони кожен раз оновлюються і бачимо, які препарати, в якому випадку ми застосовуємо, які препарати першої лінії, другої лінії, які можливі для застосування, і деякі препарати є, які при певних нападах навпаки можуть їх стимулювати. І от ми повертаємося до нашого хлопчика Льоні і бачимо абсанси. Перша лінія – це будуть препарати вальпрової кислоти, і це суксимід. І от Льоні якраз лікувався препаратами вальпрової кислоти, дуже вдала була терапія, напади дуже швидко зникли, ніколи більше не поверталися, і я знаю його вже багато років, все добре в нього. Є родина, є дитина, і ніякі напади більше його не турбували. І так, які у нас є такі загальні принципи лікування хворих? Початок лікування завжди з монотерапії. Починаємо з препарату першої лінії. Оцінка ефективності через 3 місяці після досягнення терапевтичної дози. Тобто поступово дозу підвищуємо. Якщо відсутній ефект, поступово довести до терапевтичної дози інший препарат першої лінії, а то тільки потім поступово відміняємо перший. Якщо відсутній ефект, переходимо на терапію двома протиепілептичними препаратами. Якщо ж ефективне лікування, то вживаємо в терапевтичних дозах лікування протягом 3 років після останнього нападу. Це в середньому. Після абсансів ми починаємо раніше.
Зараз немає такого поняття, як видужання після епілепсії. І тому, якщо хворий, його родичі не ставлять нам питання, коли будемо знижувати дозу, відміняти препарат, ми самі не будемо ставити це питання. Тому що зараз є тільки таке поняття розрішення епілепсії. І епілепсія вважається розрішеною, resolved, для осіб з вікозалежним синдромом епілепсії, які перейшли відповідний вік, або для пацієнтів, які не мали нападу впродовж аж 10 років, останні 5 років з яких вони були без вживання протиепілептичних препаратів. І так висновки. Напади при епілепсії обов'язково не спровоковані і повторні. Електроенцефалограму застосовують для підтвердження діагнозу, но не для виключення епілепсії. Лікування довготривале, перевагу має монотерапія. І початок та відміна препарату завжди проводиться поступово. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, я з задоволенням буду відповідати.